У неділю для городян та гостей міста організовують День подяки. Рада церков Слов'янська вперше вирішила організувати День подяки настільки масштабно. Захід буде з концертом, хоровим співом, конкурсами для дітей та безкоштовним частуванням солодощами та кавунами. Також безкоштовно кататимуть на конях та поні. Ми би хотіли, щоб це стало традицією, щоб під це підключалось як можна більше людей з самим різним вираженням своєї благодарності. Друг другу, мамі, папі, Богу, жителям села, ну и вообще тем, кто что-то производит. И нам очень важно, щоб в нашій країні сформувалась культура благодарності. Сама історія виникнення цього свята бере початок відтоді, коли Господь через Мойсея вказав на святкування Дня подяки після збору врожаю. Але організатор вважає, що ніколи не буде зайвим сказати дякую і всім близьким та оточуючим людям. Їх підтримують і вчені Академії наук України. Вони звернулися до керівництва держави, священнослужителів християнських церков з пропозицією призначити загальнонаціональне свято – День подяки Богові.